Британія планує передати Україні перші моделі лазерного комплексу протиповітряної оборони Dragonfire. Про це заявив міністр оборони країни Грант Шапепес. Під час свого візиту до лабораторії Dragonfire він повідомив, що енергетична лазерна установка перебуває на етапі випробувань, але уряд прагне прискорити її розробку у бойових умовах. Згідно з планом, Велика Британія має отримати перші комплекси Dragonfire до 2027 року, але планує надіслати прототипи в Україну раніше, навіть якщо вони не будуть на 100% протестовані. Dragonfire розроблений британськими компаніями і призначений для знищення безпілотників. Проте, зараз його розглядають як можливий інструмент для перехоплення артилерійських снарядів, крилатих та навіть балістичних ракет. Система Dragonfire працює за допомогою фокусування 37 лазерних променів потужністю 1,5 кВт за допомогою дзеркал у єдиний промінь для збільшення потужності. Однією з основних переваг системи є низька ціна експлуатації. За словами Міноборони Великої Британії, вартість одного пострілу становить близько 10 фунтів, близько 13 доларів. Для порівняння, сучасні зенітні ракети можуть коштувати від сотень тисяч доларів до кількох мільйонів доларів за одиницю. У березні 2024 року були проведені випробування лазерної зброї Dragonfire, під час яких комплекс успішно перехопив безпілотник та артилерійську міну. Проте, максимальна дальність знищення повітряних цілей залишається засекреченою. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!